Які штрафи передбачені законом за помилки у веденні касового апарату, або ж які штрафи передбачені законом за відсутність касового апарату, розказую в деталях у цьому відео. Рекомендую вам його додивитись до кінця, бо ближче до кінця відео я розкажу одну важливу особливу деталь. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїм каналом. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Остання, найновіша редакція закону про касовий апарат у статтях 17, 18, 19 та 20 містить санкції за порушення правил ведення касового апарату. Насправді закон перелічує близько 20 можливих порушень, але зараз ми з вами розберемо найбільш типові та найбільш основні, а посилання на сам закон, щоб ви змогли з ним ознайомитися, попрацювати з першим джерелом, залишу в посиланні під цим відео, обов'язково його прочитайте. Якщо податкова при перевірці встановить, що ви видруковуєте чек на неповну суму вартості товару, то за це можуть накласти штраф в розмірі 100% від суми проданого товару. Це можна встановити, наприклад, коли у вас цінник на одну ціну, в чеку ви вибили іншу ціну, і відповідно ця різниця якраз може бути зафіксована. Проте на практиці ці штрафи уникаються шляхом повідомлення, що у вас акція або знижка, і здебільшого це вдається вирішити. Наступне більш серйозніше порушення, коли ви забули перевести свій касовий апарат у фіскальний режим і відповідно друкували чеки без фіскального режиму. А відповідно, якщо немає фіскального режиму, то касовий апарат не передає інформацію в податкову. За це теж можуть накласти штраф в розмірі 100% від суми проданого товару через касовий апарат без фіскального режиму. Також є штраф за невідповідність суми готівки в касі до звіту в касовому апараті. Якщо готівки в касі на 10% більше або менше, ніж по тій інформації, що є в касовому апараті, то за це теж можуть накласти штраф у розмірі 100% від суми проданих товарів без касового апарату. Причому якраз сума непроданих товарів буде вважатися якраз ця різниця між готівкою в касі і готівкою в базі даних касового апарату. До речі, нагадаю, що на моєму каналі є досить багато відео, у яких я розповідаю всі нюанси касових апаратів. Запрошую вас їх переглянути. Зокрема, на одне зі своїх відео залишу посилання тут в підкасті на цьому відео, щоб ви могли перейти та ознайомитися. Впевнений, вам буде корисно та цікаво. Якщо ж ви продаєте товар без попереднього його програмування, тобто, по суті, коли його продаєте, тоді і вносите в базу даних касового апарату, то за факт одного продажу такого товару буде штраф 85 гривень. Відповідно, за кожен наступний факт продажу теж 85 гривень штраф. Проте, якщо той товар, що ви продаєте, є підакцизним, наприклад, алкоголь, то штраф виросте до 5100 за факт одного продажу. Якщо ви не подаєте якийсь із звітів за свій касовий апарат, то за факт неподачі одного звіту штраф становить 510 гривень. Найосновнішими штрафами, які можуть на вас накласти, є два. Це продаж товарів через касовий апарат без первинних документів та продаж товарів за відсутності касового апарату тоді, коли ви б його мали мати. Якщо ви продаєте товар без касового апарату, хоча мали би продавати з касовим, то за це буде штраф 100% від суми проданого товару за перше порушення та 150% за друге та кожне наступне порушення. Проте судова практика пішла таким чином, що по факту податківцям вдається накласти лише перший штраф, тобто 100% від суми порушення. 150% зазвичай оскаржується в судовому порядку. Якщо ж ви продаєте товар через касовий апарат без первинних документів, то в такому випадку можлива санкція в розмірі подвійної суми проданого товару. Тобто, по суті, продали товар за 10 гривень, а штраф застосують 20 гривень. Це в тому випадку, якщо ви продали товар за відсутності первинного документу. Але тут є дуже одне важливе але, про яке я казав на початку відео. Справа в тому, що якраз оцей штраф, він поширюється лише на тих підприємців, що продають ліки, складні технічні пристрої та ювелірні вироби. Якщо ж ви перебуваєте на спрощеній системі оподаткування та не продаєте ці три категорії товарів, то оцей подвійний розмір штрафу за відсутність первинного документу до вас, згідно закону, не може бути застосований.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та ви змогли розібратися з тими штрафами, які існують станом на зараз для касового апарату. Зовсім скоро у Верховній Раді обіцяють розглянути новий законопроект, згідно якого мають зменшити штрафи, а також мають зменшити кількість осіб, яким буде потрібен касовий апарат. Я обов'язково буду слідкувати за цим законом та якщо його дійсно приймуть, обов'язково розкажу в себе на каналі. Якщо вам потрібні платні послуги адвоката або консультації, контакти для звернення за запитом до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.